Добрий день, шановні колеги! Щиро рада вас вітати на сьогоднішній всеукраїнській інтернет-конференції, яка стосується 7 класу НУШ організації навчального процесу. З вами я, пані Ірина Дядюшкіна. Сьогодні ми поговоримо з вами про роль експериментальних досліджень у навчанні біології 7 класу НУШ. А якщо вам мене добре видно і добре чутно, поставте, будь ласка, плюсики. Два плюсика, якщо видно і чутно. Буду вам вдячна і розумієте, що в нас з вами все гаразд. Так, супер, дякую. Вітаю всіх, хто доєднується. Географія в нас сьогодні неймовірна. Власне, тому дуже хотілося б всіх, хто доєднується, побажати наснаги та натхнення, не дивлячись на те, що в нас ще в декого є, можливо, там крайні дні відпустки. Але все ж таки ми розуміємо, що за два тижні почнеться новий навчальний рік. Він принесе свої можливості і свої нові виклики, але тим не менш ми з вами точно з цим маємо впоратись. Отже, Дякую за плюсики, дякую безмежно всім, хто доєднались. Закликаю бути активними в чаті, власне, як і завжди. Я вчителька біології Дніпровського ліцею номер 3 Дніпровської міської ради, і я є спікеркою освітнього проєкту «На урок», який сьогодні нас з вами об'єднав. Про що детально будемо сьогодні говорити? Ключові компетентності НУШ. Я їх нагадаю, тому що насправді іноді ми працюємо, ми все це виконуємо, але трішки забуваємо формалізувати. Тому хай воно буде вам на згадку, залишиться в презентації, можете прямо собі надрукувати, зберегти, щоб якщо хтось завітає до вас в гості, ви швиденько могли взяти цей папірець і подивитись, власне, і зрозуміти, що ви все використовуєте і все реалізовуєте. Структура інтегрованого курсу природничі науки НУШ. Для того, щоб бути послідовними, треба розуміти, що ми робили з вами в 5-6 році, що, відповідно, треба робити в 7-му, 8-му, 9-му класі, для того, щоб було послідовно, було ефективно і було цікаво і нам, і нашим учням. Модельна навчальна програма «Біологія 7-9 класи», не можу її оминути, дуже коротенько. Покажу саме той варіант, який ми обрали для цього, підкажу, що можна використовувати звідти. Отже, трішечки про це. Ну і, звісно, найголовніша частина – це саме діяльність і підхід в НУШ через експериментальні дослідження як запоруку фундаментальних знань. Звісно ж, наведу конкретні приклади, що і як ми можемо з вами використовувати в цьому навчальному році. Отже, ключові компетентності НУШ. Поставте, будь ласка, в чат циферку 8, якщо ви їх точно знаєте всі на пам'ять. Якщо точно знаєте оці компетентності НУШ. Буду вдячна розуміти аудиторію, чи точно ви їх зможете назвати всі. До речі, скільки їх, якщо пам'ятаєте, то теж напишіть після цифри 8. Отже, якщо ми говоримо, пані Вікторія Гуськова, чудово, чудово, ви молодчинка, чекаю ще, я впевнена, що ви їх насправді знаєте. Можливо, не завжди можете перерахувати, але все насправді дуже просто. Отже, перше, це спілкування державної і рідної у разі відмінності мовами. Ми це застосовуємо з вами, звісно ж. Спілкування іноземними мовами. Нагадую, що в цьому році вийшов наказ президента і основна іноземна мова, якою ми маємо з вами володіти, це, звісно ж, англійська мова. Є дуже цікава зараз, яка чудова публіка, я вам безмежно вдячна, та, що ви пишете всі, скільки знаєте, далі тільки дивлюсь, що з'явились цифри 11, 10, да, хто скільки називає, власне, компетентності. Хтось знає 9. Ну, я впевнена, що всі вчителі, які сьогодні знаходяться, це вчителі, які є проактивними, які навчаються протягом життя, тому, власне, впевнена, що ви ці компетентності знаєте. Отже, якщо ми говоримо з вами про англійську мову, на сьогоднішній день існує дуже цікава ініціатива. Вчителі STEM-предметів вже перша програма пройшла, це такий пілотний проєкт, ми опанували англійську мову. Переважно це направлено все ж таки саме на розмовну мову, не стільки на розуміння, на переклад і так далі. Це в нас все, я впевнена, є з вами. А от саме для того, щоб ми могли легко спілкуватись і використовувати ці англомовні додатки, яких насправді з наших природничих предметів є безліч. Важливо тільки не боятись використовувати їх на практиці. От, з вересня місяця, я сподіваюся, що почнеться друга частина. Ну, а далі, відповідно, якщо цей пілотний проєкт доведе свою ефективність,
діяльність, більша частина вчителів України зможуть доєднатись і вивчати англійську безпосередньо на тому рівні, на якому це необхідно для викладання предметів англійською мовою. Отже, математична компетентність. Я думаю, що не будете сперечатись, що будь-яке дослідження, будь-який експеримент, він не буде мати сенсу від слова зовсім, якщо до нього ми не застосуємо статистичний метод, якщо не буде цифр, тому, звісно, що ми це реалізовуємо з вами. Це основні компетентності у природничих науках і технологіях, це інформаційно-цифрова компетентність, без неї вже нікуди ніяк, вчитель з дошкою, з крейдом, да, там це вже нереальна картинка. Так чи інакше, або на онлайн, або на офлайн навчанні, або на змі. В змішаній формі навчання ми з вами всі реалізуємо інформаційно-цифрову компетентність. Уміння вчитися впродовж життя, з чим вас і вітаю, сьогодні ми в свій день чудовий, літній, проводимо час разом. Ініціативність і підприємливість. До речі, дуже класно, що в нас такий з вами природничий напрямок, він насправді дуже легко можна проводити соціалізацію знань, дуже легко можна закладати основи фінансової грамотності буквально на кожному уроці. Звісно, що це соціальна та громадянська компетентності, це обізнаність та самовираження в сфері культури, ну і, звісно, екологічна грамотність та здорове життя. До речі, наші учні, вони дуже екологічно спрямовані і вони дуже легко і радісно насправді сприймають цю інформацію і в наших предметах, ну, вже, власне, де, як не в наших предметах, впроваджувати саме екологічну грамотність. Якщо говорити про ці спільні вміння, які плавно витікають з цих 10 ключових компетентностей НУШ. Пані Тамара пише, так, 11, я бачу, що цифру 12 компетентностей. От. Ну, якщо щось не назвала, напишіть, будь ласка, в чат, буду вдячна. Що ще? Оці спільні вміння, які, власне, є в цих 10 закладеннях, в цих 10 ключових компетентностях, це уміння читати і розуміти прочитання. Здавалося б, це щось таке елементарне, щось таке базове, але я часто стикаюся з цією проблемою. Я, до речі, я не знаю, як ви, а я дуже люблю використовувати підручник. Не зовсім уходити в електронні ресурси, а все ж таки повертатись до підручника, паперового саме підручника, щоб учні знаходили необхідний абзац, щоб вони могли вибрати найголовніше. А от з тим, як на правило, біда. І дуже часто не можуть обрати. Коли кажеш, оберіть 2-3 тези, тобі читають півсторінки. А це якраз про розвиток критичного мислення, це про здатність до систематизації, до аналізу знань. Це насправді дуже і дуже важливо. Тому якщо ми будемо практикувати це кожен урок, то це, власне, це вміння буде чудовим у наших з вами учнів. Уміння висловлювати думку усно і письмово. От з цим є також проблема. В якому плані? Ну, перше, це може бути... Все розумію, сказати не можу, як собака. Може дитина щось, учень може розказати усно, а от письмово це викласти ні. З чим я дуже часто стикаюсь. Більше того, це не просто уміння, це має, власне, бути там, якщо це про аргументацію, то це мають бути релевантні аргументи, а не просто багато тексту, да? Щоб діти не лили водички цьому теж, треба вчити. А в мене, до прикладу, дуже часто буває, коли це практична робота або дослідження. Що ми робимо? Ми систематизуємо матеріал. Я думаю, що ви так само, як я, полюбляєте систематизувати все там в схему або в табличку. Ну, до прикладу, порівняли там рослинну, тваринну клітину за певними критеріями, там органела, і розписали це в табличці коротюсінько. Коли я прошу зробити висновок, на жаль, я пояснюю, як це робиться, що ми починаємо з мети, що ми робили, що ми описуємо особливості, схожості, відмінності. Все одно знаходяться певна кількість учнів, які починають просто переписувати весь матеріал, який вони вказали в табличці, переписувати знову ж таки в висновок. А це також, це вміння, це дуже важливе вміння, і все ж таки треба вчити висловлювати думку спочатку усно, а потім вже її прописувати. І коли це буде прописано багато разів, то тоді динамічний стереотип допоможе вже за виробленими цими рухами власне робити це буквально на автоматичному рівні. Критичне мислення, без цього ніяк, майже на кожному уроці. Люблю додавати такі моменти, фейк чи факт.
цього зараз більш ніж достатньо матеріалів. Тому, власне, чому би і ні. Здатність логічно обґрунтовувати позицію, це знову ж таки про релевантну аргументацію, виявляти ініціативу, це про розвиток лідерських якостей, в тому числі не керувати, а саме про лідерські якості, так, щоб нашому учневі було простіше визначити своїми пріоритетами в житті. Творити. Без цього ніяк, без креативності ніяк, дизайн мислення, креативний розвиток – це все, що є в наших предметах і безмежне, власне, поле для цього. Внуш взагалі, а в природничників, звісно, цього дуже багато. Уміння вирішувати проблеми, оцінювати ризики та приймати рішення. А от з цим, власне, дуже часто бувають проблеми, що ми на початку уроку, а зараз тепер це виклик сучасного уроку, да, це з виклику починається, краще брати реальну проблему, щоб учні розуміли, а де застосовувати ці знання, і тоді в нас не буде проблема, наші вчити ці фізики, хімії, біології, географії, да, там, тощо. От, тоді, коли є проблема, учні мають оцінювати ризики, а найголовніше приймати рішення. А найголовніше, що вони мають усвідомлювати, що ця ситуація, до прикладу, є в реальному житті, і за твоїм рішенням будуть наслідки. І це важливо. Це не про те, щоб боятись приймати рішення. Це якраз про лідерські якості, що так, я усвідомлюю, я беру на себе відповідальність. І, власне, це в тому числі наша основна задача – навчити учнів цьому. Уміння конструктивно керувати емоціями. Будь-яка емоція – це енергія. І будь-яку енергію важливо і треба. Вчитель як грамотний фасилітатор має направити цю енергію в правильне русло. Застосовувати емоційний інтелект. Впевнена, що погодитись зі мною, що на сьогоднішній день, за твердженнями багатьох вчених, емоційний інтелект, він є набагато важливішим за когнітивний інтелект для людини в досягненні успіху. Тому що, якщо людина має неймовірний IQ, але вона не вміє комунікувати, не вміє доводити свою думку, обґрунтовувати позиції, так далі, вона не зможе реалізуватись максимально в суспільстві. А ми з вами люди, ми істоти суспільні, тому, власне, нам треба це вміти робити. Ну і, звісно ж, здатність співпрацювати в команді. Наголошую на цьому. Це може бути робота в парах, це може бути робота в групах, це може бути робота над довгостроковими проєктами в групах, де кожен зможе реалізувати себе якнайкраще. І от якщо ми говоримо про команду, то завжди одна голова добра, дві кращі, і не забувайте про ефект синергії. Коли кожен виконує свою функцію, із цих пазликів складається повна картина. Вітаю ще всіх, хто доєднались, Одещині вітання, і всім, хто доєднався, вітання. Отже, якщо говорити про інтегрований курс природничі науки, 5-6 клас у нас був адаптаційний цикл. На пропедевтичному рівні ми знайомили учнів з усіма природничими предметами. Навіть якщо ви викладали не інтегрований курс, якщо у вас був курс довкілля, до прикладу, так чи інакше, це все одно адаптаційний цикл. І по-серйозному, так от прямо ми вже починаємо вивчати природничі науки комплексно, з 7 класу. 7, 8, 9 клас. Ми опановуємо окремі предмети, які об'єднані однією програмою. От в цьому мені, на мій погляд, да, це найбільша перевага НУШ. Я сподіваюся, що в нас, ми ще не бачили, звісно, підручників для 8-го, для 9-го класу, але я сподіваюся, що в нас не буде таких моментів, коли в 9-му класі учні починають вивчати біологію з органічної хімії, а з хімії вони ще не знайомились з поняттям органічної хімії, і це тільки другий семестр. От саме для цього це робиться, для того, щоб програма не мала таких недоліків, щоб все абсолютно чітко співпадало. Те, що стосується безпосередньо тих предметів, з чим ми вже йдемо в 7 клас. На пропедевтичному рівні ми вже вивчили в 5 класі фізику, хімію, в 6 класі біологію та географію. Не забуваємо, що в нас залишаються з вами наші чудові ресурси. Навіть якщо ви не працювали за цією програмою, зберігайте собі сайт «Якість освіти. Природничі науки». Що там можна побачити? Там, я тут коротюсінько все, що використовували. Ну, по-перше, підручники за 5-6 клас і 3D-принцип, 3D-підхід. Досліджуй, дізнавайся, дій. Діяльнісний підхід. Саме через руки, саме через практику до теорії, до фундаментальних знань. І 3D-риси дослідника – це допитливість, далекоглядність і, звісно ж, доброчесність.
Що тут можна побачити? Нагадаю, хто не користувався або, можливо, починає працювати тільки в цьому році, в 5-6 класі. Тут є навчальні програми на різну кількість годин в залежності від того, які, в якому закладі ви працюєте, які у вас умови. Звісно, що тут є модельна програма, розрахована, знову ж таки, на різну кількість годин. Тут є необхідні дидактичні матеріали, які ви можете використовувати, можете і використовуєте, будь ласка, в своїй освітній діяльності. Завдання. От знову ж таки, для того, щоб було все послідовно, і в 5-му, і в 6-му класі підручнику завдання побудовані от саме за такими кольорами. В підручниках «Знай рожевий колір» – це на репродуктивному рівні. Прочитали, вибрали головне, запам'ятали, ще раз перевірили на рівні репродукції, а наскільки ми, власне, запам'ятали цей матеріал. Пояснюю трішечки глибше, тут вже про аналіз, про систематизацію знань, застосовую. Це якраз про соціалізацію знань, про практичну сторону питання. Ну і, звісно ж, твори. Це найскладніші, я б сказала, не найскладніші, найцікавіші, найвищий такий рівень, яким чином ми можемо реалізувати знання. Саме всі проєкти, творчі завдання, дослідження – це саме з категорії такої бірюзового кольору твори. В минулому році ми вивчили, дослідили землю, дослідили живе, життя на землі і діяльність людини. Все починали зі слова «досліджую». Що ж у нас з вами в 7 класі? З 7 по 9 клас у нас з вами пропонує міністерство три програми. Звісно, що ви всі визначились, але тим не менше, я нагадую, що навіть якщо ви працюєте, ну, в мене такий принцип, я за еклектику, тому я обираю для себе з колегами, звісно, те, що нам підходить найбільше. Ми замовляємо, як і ви, власне, обирали підручники саме за цією відповідні цієї програми, яку ви обрали. А далі, хто нам заважає використовувати абсолютно все, що є в наявності. Отже, про всяк випадок, залишаю вам це тут. 7-9 клас, автор Соболь. 7-9 клас, автори Балан, Кулініч, Юрченко. І, власне, модельна навчальна програма «Біологія 7-9 класи» Самойлов та Гліна Утєвська. Покликання активне, ви можете зайти, передивитися, зберігти собі, якщо щось ще треба буде на початку року. Я зупинюсь саме на цій програмі, їй, відповідно, такий підручник відповідає видавництво «Генеза. Біологія для 7 класу». Що тут? 7 клас ми вивчаємо два розділи. Перший розділ – це клітина, прокаріоти, одноклітинні еукаріоти. І розділ другий – це різноманітність евкаріотичних організмів. Основна складність викладання біології в 7 класі – це невелика кількість годин і це неймовірний обсяг матеріалу. Ну, по суті, якщо повернутися до тих років, коли ми викладали з вами окремо ботаніку, був в такий момент 6 клас, 7 клас ми викладали з вами зоологію, та, умовно кажучи, біологію тварин. Та. Ну і, як правило, що ми з грибами трішечки змінювали з часу від часу, але тим не менш, як правило, після того, як вивчили рослини, ми з вами знайомились з царством гриби. В цьому році ми маємо з вами встигнути все, розглянути повністю царство тварин, рослин, грибів. Ми з вами маємо це зробити за рекомендацією міністерства по 2,5 години на тиждень, орієнтовно 87,5 годин на рік. Ну і, власне, вчитель-вчителька розподіляє самостійно. Але є нюанс. Якщо ми беремо з вами, до прикладу, програму цю з авторством Балан, то тут більш-менш ці 2,5 години вистачить. Навіть 2, тому що я знаю, що заклади освіти багато залишають тільки 2 години. Тому що важко буває пояснити, що ми за ці 2 години викладаємо те, що раніше викладали за 4 і за 2 роки. Більш-менш ми можемо адаптувати. Якщо це йде модельна навчальна програма Соболя, то насправді буде дуже важко, тому що хоч трішечки ще має бути резервних годин для того, щоб узагальнювати матеріал. У 8 класі ми вивчаємо з вами біологію людини, ну і 9 клас, звісно, це біологія від молекули до біосфери. Тобто ми проходимо всі рівні організації, базуючись на тих даних, які ми вже опанували протягом цих 5, 6, 7, 8 класу.
Якщо є бажання, ви зайдете за цим покликанням і подивитесь, власне, основна частина, да, як виглядає ця модельна програма. Тут все детально розписано, ви, по суті, можете це використовувати. Більше того, у всіх трьох авторів достатньо якісно виконана програма і дуже схожа побудова у цій таблиці, да, як воно йде, ця основна частина, власне, очікувані результати навчання, пропонований зміст і види навчальної діяльності. Тобто це все ми можемо з вами використовувати для себе, коли ми створюємо програму під себе, коли ми вже знаємо кількість годин точно, яка буде в цьому році у вас в сьомому класі при викладанні біології або хімії, або фізики, географії тощо. А якщо подивитись на розділи, які ми вивчаємо, трішки вже це озвучила, ми з вами бачимо, що у нас є в першому розділі, ми вивчаємо клітину, прокаріоти, одноклітинні еукаріоти, і це дві теми. Клітина як структурно-функціональна одиниця організмів, прокаріоти, ну і, власне, одноклітинні еукаріоти, цілісні організми. В другому розділі ми знайомимось з вами з різноманітністю евкаріотичних організмів. Це водорості, характерні риси і будова вищих рослин, це характерні риси і будова тварин, вже п'ята тема, різноманітність тварин, середовище існування тварин. І одна тема – це гриби як гетеротрофні організми. Тут так само в основу класифікації і систематики живих організмів покладено все ж таки спосіб, ну, першочергово, спосіб живлення організмів, тому що саме від нього змінюється все інше. Що стосується ще одного дуже важливого моменту. А якщо ми поглянемо з вами, а ми сьогодні говоримо саме про діяльність, підхід, про дослідження, а в цьому підручнику є дуже багато QR-кодів, які є робочими. Буквально в кожному параграфі ви можете за QR-кодом подивитись детальну інформацію. Якщо ви працюєте навіть за іншим автором, інша навчальна програма, ви берете цей підручник в електронному форматі і надаєте дітям або QR-код, або безпосередньо покликання на це завдання. Далі. У нас важливо, щоб розуміти, у нас всього сумарно на рік, от дуже просто запам'ятати, 8 тем у нас з вами, 8 практичних робіт. 3 практичні роботи у нас стосуються, власне, рослин. Це виготовлення тимчасових мікропрепаратів, їх дослідження за допомогою мікроскопа, це порівняння будови різних представників вищих спорових рослин і порівняння будови різних представників насінних рослин. По класиці ми розглядаємо представників голонасінних та покритонасінних або квіткових рослин. Що стосується тварин, то в нас з вами є 4 практичні роботи, а саме визначення різних форм поведінки тварин. І отут, до речі, по всіх практичних роботах, знову ж таки, надано просто назва роботи, тема і QR-код. За цим QR-кодом ми одразу з вами бачимо, можемо подивитись з вами, одразу ж переходимо до інструкційного листа. Нічого не треба вигадувати, ви берете і використовуєте. Програму ми виконуємо однаково, практичні роботи потрібно всім. Тому, якщо раптом вас щось не задовольнить, вибачте, в тому підручнику, з яким працюєте ви можете взяти за цим QR-кодом і надати це учням або створити собі подібне. Те стосується поведінки тварин. Я робила так раніше за програмами, і це завжди дуже класно, коли учні описують поведінку. Можна взяти, звісно, за класикою піти, що вчитель надає відео, а учні описують. Я робила трішечки інакше. Майже в кожного є свої домашні улюбленці. Учні робили відео, а 3 відео, до прикладу, приклади різних поведінкових ситуації, да, яка різні форми поведінки тварин. І це насправді дуже круто. Звісно, в кого немає, або йшли до друга в гості, або на вулиці спостерігали за собачкою, кішечкою, голубами, або ще ким завгодно, хто їм трапиться на шляху. От, це важливо, тому що коли вони описують про свого улюбленця, вони ще знайдуть вам і систематичне положення, і опишуть його і вік, і морфологічні характеристики. І це буде трішечки глибше і цікавіше. Далі. П'ята робота в нас – виявлення прикладів пристосувань до середовища життя та способу існування в комах. Ми не можемо оминати комах, тому що цей клас домінує на сьогоднішній день з типу членистоногих. Виявлення прикладів пристосувань до способу життя представників різних екогруп птахів. Це шоста робота. І сьома робота у нас – визначення особливостей зовнішньої будови ссавців у зв'язку з пристосуванням до різних умов існування.
Восьма робота практична у нас стосується грибів. Це класика розпізнавання їстівних та отруйних грибів своєї місцевості. Я би радила в будь-якій формі навчання, хоч там онлайн формат, хоч змішаний, хоч дистанційно, в будь-якому варіанті покажіть, окрім того, що покликання за QR-кодом, окрім того, що діти подивляться картинки, покажіть, розберіть живий гриб. Якщо це є можливість і є доступ до лабораторії, покажіть, будь ласка, муляжі. Що завгодно, печериці, що простіше буде дістати в той час, покажіть, це буде набагато краще, набагато практичніше. Отже, 8 тем, 8 практичних робіт. Я нагадую, що в нас нічого не змінилось, практичні роботи оцінюються 100%. От. Тому, власне, проблеми не бачу, дуже якісно підготовано, ми маємо інструкційні картки, ми маємо чітку логічну схему, да? Там, як правило, побудовано однаково. Щось розглянули, табличку заповнили відповідно до критеріїв, написали висновок. Не забуваємо про те, що ми будемо з вами так чи інакше, в залежності від регіону, в залежності від безпекових умов, від рішення військової адміністрації того чи іншого регіону, відповідно, ми будемо з вами говорити про різні формати навчання. Звісно, що це буде і змішаний, і очний або офлайн формат, і дистанційний, який буде відбуватись в синхронному асинхронному режимі. Наша задача, як вчителів, знайти оту золоту середину і надати учням якомога краще і ефективніше засвоїти наш з вами улюблений природничий предмет. Як ми робили в минулому році, я сподіваюся, що в цьому році залишиться така ж сама практика. Ми працювали в GCUIT Education, і навіть якщо це учні, які ходили ніжками до ліцею і обрали для себе змішану форму навчання, і, до прикладу, біологія в них була виключно в офлайн форматі, все одно я надавала в Google класі, прописувала тематику, надавала абсолютно всі необхідні дидактичні матеріали, відео, інфографіки, можливо, там інструктивні картки, для виконання практичних робот, знову ж таки, Google документи з готовими табличками, щоб учням, щоб учні менше витрачали часу на те, щоб щось створити і, скажімо так, прокачати свої soft skills, да, там, з інформаційної компетентності, а все ж таки мене більше цікавить як природничника, щоб вони виконали дослідження, якісно виконали дослідження і описали його. Вітаю всіх, хто ще доєднався. Дуже рада вас бачити. Що ще? Незалежно від форми навчання, найважливіше нам з вами встановити контакт, налагодити ефективну комунікацію під час навчання. У мене є основні такі чотири правила. Перший кит, на кому, власне, тримається все – це повага. Взаємоповага одне до одного всіх учасників освітнього процесу. Є таке, думаю, стикались з тим, що коли ми знаходимося на дистанційці, коли ми розділені екраном, коли в нас немає такого близького, тісного, тілесного, емоційного контакту, чомусь, а ті, хто навіть були ввічливі, дозволяють собі щось там просто без слів вітання або ще чогось починати розмову. Є таке. Ми не звертаємо на цього увагу, не ображаємось, а все ж таки пригадуємо про те, що ми з вами вчителі, ми маємо навчити, в тому числі і цьому. І показуємо приклад, власне, як треба вести ділове спілкування в месенджерах, в будь-яких додатках, де ви, власне, дистанційно спілкуєтесь з учнями. Емпатія. Вміння чути, відчувати іншу людину. На когось, можливо, десь треба буде і натиснути, когось треба надихнути для того, щоб більше мотивувати, комусь треба пояснити, що так, це геніально, але можна зробити ще краще. А це про відчуття кожної дитини як особистості, це про особистісний підхід до кожного учасника освітнього процесу. Гнучкість. Ми мусимо бути гнучкими. Ми мусимо підлаштовуватись під ті зовнішні обставини, під ті внутрішні, можливо, обставини, які є в нас, і працювати на найкращий результат. Ну і, звісно ж, навички активного слухання ще нікому не заважали. Це не просто про почути звук,
це про те, що ще зрозуміти, що нам сказали, а що хотіли від нас. Я думаю, що кожен вчитель колись на кожному буквально уроці зустрічався з ситуацією, коли все пояснюється, ти думаєш, що вже там буквально все розклав по поличках, крапочка, питаєш, в кого є ще питання. Піднімається рука, а повторіть, будь ласка, а звідки, а спочатку. Є таке. Але, ну, звісно, нічого тут страшного нема. Це навички активного слухання. Знову ж таки, в нас дехто боїться, навіть дорослі люди бояться щось перепитати, бояться уточнити. А активне слухання саме передбачає те, що ви робите дуже багато уточнюючих запитань. Ви починаєте з фрази. Я вірно вас зрозумів, нам необхідно те-то й те-то, а ви вже маєте терпляче відповідати на це все. І так само розмовляти з нашими учнями. Здається, що це такі базові речі, але, на жаль, іноді і ми з вами в рутині нашій педагогічній забуваємо. А це насправді дуже важливо. От хай буде перед вашими очима оці крижальця, і ви, власне, будете їх пам'ятати. І вони вам будуть допомагати. Що ще дуже є класного, власне, в цих підручниках, і те, що ми не просто так пригадували з вами основні компетентності НУШ, ще пам'ятаємо про наскрізні лінії навчання, це дуже важливо. Так от, в цьому підручнику є дуже класні компетентність-орієнтовані завдання. А що ми робимо? Я стільки розказую про підручник, я назву авторський колектив, тому що він трішечки інакший від тих, хто створював програму. Власне, це Павло Балан, Олександр Козленко, Людмила Остапченко, Ольга Кулініч, Людмила Юрченко. Всі ці прізвища нам прекрасно знайомі, це чудові фахівці. І от, власне, якщо ми відкриємо, в даному випадку це 34 Четверта сторіночка, біологія, 7 клас, розділ 1, тема 1. В кінці кожної теми, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити з вами те, що ми виставляли індекси НУШ в 5-6 класі. Не завжди, власне, і не всі розуміли, для чого це робиться і як це робиться. Тому що ідея, насправді, була дуже цікава в тому плані, що ми ведемо щоденник спостереження за кожним з учнів, ми бачимо його в динаміці. І, власне, наприкінці семестру, наприкінці року ми оцінюємо динаміку зростання кожного нашого учня. Насправді це дуже важко і це забирає дуже багато часу, але тим не менш, от коли після кожної теми йде таке, да, от такі завдання, проводжу дослідження природи. Тут достатньо просто, я як приклад наведу, що учні і учениці проводили спостереження за клітинами листка рослини під мікроскопом, виберіть твердження, яке не може відповідати цьому дослідженню. І далі йдуть приклади. А. Клітини мають клітинні стінки, Б. У клітинах добре видно мітохондрії, В. У цитоплазмі видно зелені хлоропласти, цитоплазма клітини здатна рухатись. От такого плану завдання. Це як ми проводимо дослідження природи. Далі, опрацьовую та використовую інформацію. Отут уже може бути в даному випадку після цієї теми графік процесу розмноження бактерій на поживному середовищі. Да? Ну і вкажіть, власне, бактерії у розчині позначення буквою А, якими буквами позначено, і так далі. Далі, усвідомлюю закономірності природи. Тут вже треба буде розглянути малюнок. Ми бачимо, що це малюнок рослинної клітини. І встановити відповідність між складовими клітинами і їхніми функціями, позначеними літерами. Тут все дуже просто. До прикладу, там, по суті, це поєднати це завдання на відповідність. Те, що ми бачимо, да, ну, до прикладу, побачили хлоропласт, значить, знаємо, що це циферка А, буковка А, що це органела здійснює фотосинтез і так далі. Тобто ми органелу поєднуємо з тими функціями, які вона безпосередньо виконує. Це от за цими трьома основними індексами. А що стосується компетентнісно-орієнтованого завдання? Тут, на прикладі, насправді, достатньо відома вам всім ситуація, коли є правило 5 секунд, згідно з яким, якщо швидко підняти з підлоги продукт, що впав, можна вважати, що він не забруднився. А я не знаю, як ви, ну, в мене є таке правило, да, що швидко піднятий предмет тим, що впав, не вважається. Ну, або там, якщо підняли щось з полу, раз, два, три, мікроб умрів. Ну, звісно, що це все жарти, але в цих жартах є доля правди. І ми можемо з учнями направду перевірити, як це працює. Да? Там, що Тарас і Наталка вирішили перевірити це правило, що мама Тараса працювала в лабораторії, в якій було обладнання для вирощування культур мікроорганізма в чашках Петрі. Малюночок у нас є чашки Петрі, бо не всі учні, звісно, знають, що то є таке. Що мама підготувала дві чашки з поживним середовищем і кришки до них з нанесеною решіткою для підрахунку площі, зайнятої колоніями бактерій. Отут у нас одразу підключається ще математична компетентність, і це чудово насправді.
раз запропонував перевірити правило за допомогою яблука, розрізати його на дві половини, обидві покласти на підлогу зрізом вниз, одну половинку підняти швидко за 5 секунд, другу через більший час за 1 хвилину, тобто 60 секунд. Ну і потім швидко відкрити кришку чашки Петрі, половинками яблука доторкнутись до поверхні середовища, закрити, підписати і поставити в термостат вирощувати бактерії. Через 3 дні підрахувати площу, зайняту бактеріями в обох чашках Петрі, і зробити висновок. Ну і отже, одразу, тут вже перше питання йде, якою була мета дослідження Тараса і Наталки? Це якраз про активне слухання. А для чого ми все це робимо? Щоб діти прочитали текст, можливо, комусь це треба буде неодноразово, а для чого, власне, ми це робимо? Ну і тут вони обирають одну або кілька правильних відповідей. Відповіді тут варіанти: перевірити, чи може яблуко переносити бактерії з підлоги на середовище, перевірити, чи ростуть бактерії на поживному середовищі в чашках Петрі, перевірити, чи впливає на забруднення час перебування яблука на підлозі, звісно, що це основна наша мета, ну і перевірити, чи впливає на забруднення, яким боком яблуко впало на підлогу, зрізом чи шкірочкою. Я думаю, що ви погодитесь з тим, що це також впливає. І, власне, це якраз дається для того, щоб учні ще поміркували. Одна правильна чи декілька, яка є найважливіша, це знову ж таки про розвиток критичного мислення. Ну і, власне, за результатами проведеного експерименту склала табличку. Табличка повністю учням подана. Да? Що тут є? Тривалість контакту з підлогою в секундах, кількість клітинок в чашки Петрі з колоніями, які є повністю зайнятими, частково зайнятими, повністю вільними. Далі їм ще треба таке нагадування, теоретичний мінімум з математики, да, щоб знайти площу неправильної фігури, треба скласти кількість клітинок повністю зайнятих, додати поділену на 2 кількість клітинок частково зайнятих фігурою, отриману суму помножити на площу однієї клітинки. Ну і, власне, треба буде підрахувати сумарну площу колоній бактерій. І якщо площа кожної клітинки дорівнює 4 мм квадратних, за тривалістю 5 секунд це буде становити стільки-то, 60 секунд стільки-то мм квадратних. Тут, по суті, завдання, воно практично орієнтоване, і я думаю, що тут складнощі не буде з точки зору як біології, так і математики. Ну і ще обов'язково проаналізувати, а чи підтвердилось це правило в експерименті Тараса і Наталки. Ну і тут, як завжди, що ми використовуємо? У нас була робоча гіпотеза, да, що це впливає, власне, що час, правильно, що ми ж маємо подумати про це, яка в нас була проблема. Чи впливає час перебування на підлозі, на кількість тих бактерій, які. От, власне, подумати, чи підтвердилось це правило 5 секунд. Ну, і, звісно ж, дуже важливо, коли вже все це виконати, поміркувати. А як можна вдосконалити методику експерименту Наталки і Тараса? Запропонуйте 3 різні вдосконалення. Повірте, діти вам запропонують такі відповіді, які ми з вами, дорослі, і можливо б і не подумали про це. А це, насправді, дуже чудові завдання. Їх обов'язково є вони в кожній темі за цим підручником. Якщо ви працюєте за інакшою програмою, все одно можете їх, звісно ж, використовувати. І так, на них потрібен час. Їх треба, я вважаю, однозначно проговорювати, перевіряти, проробляти в класі або там при змішаному навчанні під час дистанційного синхронного уроку. Але вони насправді просто чудові, тому що тут ми реалізуємо всі ці основні компетентності НУШ, про які ми з вами говорили. На допомогу, якщо ще не використовували, обов'язково скористайтесь. Якщо ми говоримо про дослідження, про практичну діяльність під час уроків природничих дисциплін, чудовий ресурс eBach або Жучок, англійською мовою Україна доєдналась 39-ю країною, він адаптований для нас, ви вибираєте просто прапорець в програмі наш український, і ви бачите, звісно, все одразу ж українською мовою. А що я використовувала безпосередньо до учнів? Тут, насправді, матеріалів дуже багато. Ігри. Чесно кажу, що ігри звідси майже не використовувала. Тут є вікторини, тут є посібники для повторення, тут є наука вдома, тут є матеріали для вчителів, матеріали, які вчителі можуть викладати свої, матеріали для учнів. От матеріали для учнів найчастіше я використовую. Звісно, що цікаво почитати, там і цікаві факти, і фотографії, мікрофотографії, які ми не маємо змоги показати учням в класі якимось іншим чином, окрім екрану монітора. А що я використовую? Тут є дуже класні інструкційні картки. От в тому числі там є достатньо просте дослідження щодо гниття яблука, достатньо просте дослідження, яке дуже сильно перекликається з тим, що ми щойно з вами дивились в
завдань компетентнісно орієнтованому, про те, а на яких же ж побутових, де в побуті у нас найбільше є бактерій. До речі, мій учень скористався цим матеріалом, цією інструктивною карткою, плюс, ну, звісно ж, ми ускладнили цей процес, зробили так з серйозним обладнанням, і він зробив відео відповідно до цього, а це був Гліб Літучий, і він друге місце посів в нашому обласному STEM-конкурсі «Зніми це негайно. Біологія». Саме мікробіологічна робота. Достатньо складна, але починали з простого, взяли за основу інструкція, яка є саме на цьому ресурсі. Якщо ще не користувались, обов'язково користуйтесь. Якщо користувались, поставте, будь ласка, в чатик будь-яку квіточку, яку вам подобається. Або є, що я знаю, можна і бактерію там знайти. Якщо є така можливість, поставте, будь ласка. Ну, хотілося б бачити квіточку. От, або просто покажіть мені 5, якщо ви користались цим ресурсом. Якщо ні, обов'язково беріть собі і використовуйте. Що ще? Не треба забувати про те, що наші учні приходять до нас в 7 клас вже з таким серйозним бекграундом. Ми ж з ними не просто так прийшли в 7 клас. Ми вже з ними багато чого використовували. Ну, до прикладу, під час 5-6 класу ми з вами робили, досліджували процес фотосинтезу. І знову ж таки, окрім фотосинтезу, ми з ними досліджували пігменти. Досліджували ксантофіли, досліджували хлорофіли. Достатньо просто, достатньо схематично. Це учень в мене робив. Це домашній експеримент. Нічого страшного, звісно, я завжди наголошую на тому, що це має відбуватись під наглядом дорослих. Пані Ольга Бузницька, дуже дякую вам, сподіваюся, що це такий сумний у вас вийшов емоджі, але я впевнена, що ви користались цим ресурсом. От ми, власне, досліджували інші пігменти, ксантофіли. Більше того, могло з першого разу щось не вийти. І тоді, як завжди, ми повертаємось до робочої гіпотези і перевіряємо її якомога більшої кількості послідовних досліджень. Експеримент саме в цьому і полягає. І, власне, учням так зрозуміліше, коли вони на практиці щось отримують, і тоді їм не треба дуже довго поясняти складною термінологією. Ось вони бачать, як це працює, і якого саме кольору той чи інший пігмент, де саме в яких частинах рослини він знаходиться, і так далі. Коли вони це проробляють руками, коли в нас задіяні якомога більше сенсорних систем наших, тоді учням це стає набагато простіше і набагато зрозуміліше. Що ще дуже люблять і то, що, ну, з простого, ну, звісно, тут ще одне з відео. До речі, давайте можливість учням полюбляють вони TikTok, хай знімають ролики в TikTok, ці дослідження роблять. Один з улюблених експериментів – перевірити на наявність крохмалю. Це роблять учні 5-6 класу за програмою. Це колись ми робили в 8 класі, коли досліджували діяльність ферментів, 8-9 клас. Подобається учням робити це? Це не так складно. Беремо всі продукти, які є в наявності, беремо, крапаємо йод і дивимось на якісну реакцію. Звісно, що в 5-6 класі не треба казати, що це якісна реакція на йод і так далі. Але вони побачать за зміною забарвлення, що якщо змінюється, отже, цей продукт містить крохмаль. І дуже класно вони ще перевіряють там, коли, до прикладу, на продуктах написано, що немає там крохмалю, а вони бачать, що спостерігається. Це ще і про те, що, власне, перевірити на доброчесність того чи іншого виробника. Ну, насправді, ця робота завжди проходить на ура. В якій формі це можна зробити? Це може бути фотозвіт, це може бути селфі, ну, ми так робили селфі з картоплею, до прикладу, да? Коли учні роблять ці експерименти і показують, оце моя картопля. І, до речі, це саме селфі з картоплею ми ще робили, коли досліджували активність ферментів. Коли брали варену картоплю, сиру картоплю і перевіряли активність ферменту пероксидази. Ось достатньо просте дослідження, коли учні робили неньютонівську рідину. Знову ж таки, що цікаво було в 5-6 класі, що це все було, власне, такий трансдисциплінарний підхід. Дуже важко відділити, де чиста хімія, біологія, фізика. От хотілося б зберегти це і далі в 7 класі, щоб, власне, учням було цікаво вивчати предмети природничі, і, звісно, що тоді буде спостерігатись послідовність. Ну і, звісно, за допомогою індикаторів визначали кислотність, pH середовища звичайною побутовою нашої хімії, яка є у кожного точно вдома. Ми вже досліджували, вирощували мікрогрін, до прикладу, як тут.
ми вирощували квасолю різних сортів з різними умовами, там або освітлення, або поливу, тому що ми пам'ятаємо, що експеримент ми можемо робити, і я завжди на цьому наголошую учням, що ми щось робимо або безпосередньо з об'єктом дослідження, або ми якимось чином впливаємо на зовнішні чинники, тобто на умови, в яких знаходиться той чи інший живий об'єкт. Ну і звісно ж, без статистики нікуди, ми використовували в даному випадку лінійку для того, щоб проводити статистичну обробку тих даних, які в нас з'являлись протягом експерименту. Це не складно, це цікаво. І потім ви можете проводити, до речі, у нас в цьому році знову ж починається з того, що ми вирощуємо квасольку, і одне з перших компетентністих завдань там саме якраз, здається мені, так, на 15-й сторіночці, що дослідження, яке дозволить з'ясувати, чи впливає на проростання насінин гороху додавання кухонної солі до води, якою змочували папір для пророщення насіння. Коли в учні вже є дослід, як вирощує, які темпи проростання у тієї ж самої квасолини або гороху, які вони робили раніше, то тоді, власне, вони можуть додавати кухонну сіль до водички і перевіряти, а яким же чином це ще буде впливати на остаточний результат. Тобто, якщо ви в 5-6 класі доклали максимально зусиль і проводили дослідження на серйозному рівні, незалежно від форми навчання, або це була демонстрація під час уроку, або це була демонстрація плюс повторення учнями під час домашнього експерименту, то тоді вам є з чим працювати в 7, 8 і 9 класі. У учнів вже є досвід проведення досліджень, спостереження, організації експериментальних досліджень. Ну і у вас, звісно, вже є уявлення про кожного учня, кому, де більше, на якому етапі необхідно допомогти. Дуже часто, як правило, в учнів бувають проблеми з формуванням висновків. Тобто вони проведуть все дослідження, а от що з цим робити далі, не дуже знають. Власне, для цього ми і є, для того, щоб аналізувати і систематизувати весь матеріал. Ми вже знайомились з ними з поняттям гідропоніка, не озвучуючи це. Ми вже дивились про те, власне, як можна виростити не тільки в ґрунті, а, припустимо, в таких гелівих кульках. Ми бачили чудодію води і в тому ж самому варіанті бачили те, яким чином вода впливає на гниття зерниток, які знаходяться внизу, і знову ж таки формували висновок про те, що не вистачає кисню. Ми досліджували вже транспірацію у рослин, а як рослини дихають за допомогою найелементарнішого, те, що є вдома, склянка з водичкою, листочок, камінчик для того, щоб, власне, опустити цей листочок нижче. Або ось накрити оцей зігокактус, накрити, власне, банкою і проспостерігати, що буде далі відбуватися, яким же чином відбувається цей процес транспірації або дихання. Тобто навички вже є, залишиться тільки їх ще більше покращувати вже, враховуючи ті роботи, які нам необхідно буде зробити саме в цьому році. Чудовий був STEM-проєкт в умовах НУШ, виготовляли з кам'янілості. Хтось робив це дуже просто, використовували звичайний там легкий пластилін і з нього, власне, надавали там форму. А хтось дуже серйозно підходив, коли окремо виліплювали форму, а потім в неї вже заливали щось, що може затвердіти, там гіпс або, ну, власне, різні були варіації на тему. Хтось мило робив в такій формі, і це також можна було робити. От, тобто певний вже досвід є, яким чином це робити, і наша задача використовувати цю базу. Ну і от одна з таких дуже яскравих робіт, те, що ми вже робили, і вже у учнів є цей алгоритм, що за чим. Вже привчила протягом цих 2 років, що ми починаємо з чого? З мети, що нам треба зробити далі. Ми шукаємо, а що нам необхідно для цього. Тобто підготувати всі необхідні інгредієнти, прилади, які ми використовуємо в даному випадку. Отак от схематично і показано на першій фотографії. Все, що необхідно для того, щоб виготовити папір з макулатури, щоб, знову ж таки, екологічна компетентність про те, що ми використовуємо ресайклінг, про те, що ми бережливо ставимось до природи. Ну, а далі, відповідно, поетапно показуємо все, що ми робили. Ну, і найцікавіше, як на мене, частина, а яким же чином ми можемо це використати на практиці? А чому би на своєму цьому крафтовому папері не зробити чудову листівку для своїх
близьких і, власне, таким чином її використати. Це ті ідеї, які ви зможете використати в 5-6 класі, якщо ще їх не реалізували. А це те, що ви можете використати вже в 7 класі, звісно ж, на тому рівні і за тими темами, які ми можемо з вами безпосередньо використати для учнів саме цієї вікової категорії. Не забувайте, що ми з вами вчителі України, не забувайте про те, що ми з вами маємо силу навчати, ну а команда «На урок» продовжує працювати для всіх вчителів України. Якщо буде цікаво, ви можете передивитись окремо ще. Була доповідь моя на конференції, коли розглядали повністю детально всі-всі-всі програмні моменти або те, що стосується всіх документів, які необхідні для того, щоб організувати ту чи іншу форму навчання. Але я впевнена в тому, що, власне, сьогодні ви вже всі зайняті в тому процесі, щоб визначитись з формою навчання для кожного учня саме в вашому закладі освіти, для того, щоб ми з вами всі впевнено розпочали новий навчальний рік. Я вам дуже вдячна за увагу. А в нас ще може бути кілька часу буквально для запитань, щоб я не зволікала і дозволила вчасно почати свій виступ наступному спікеру. У нас ще чудові спікери сьогодні. Зі мною ми, якщо ще ви не в друзях, долучайтесь, будь ласка, до Фейсбуку, до Наурок, до Інстаграм, долучайтесь до Ютуб-каналу, дивіться чудові учнівські проєкти, надихайтесь ідеями, натхнення нам точно з вами допоможе. Якщо є якісь запитання, я ще чекаю. Так, поки що не бачу. Бачу ваші чудові реакції. О, тепер пішли дуже класні такі емоджі, безмежно вам вдячна за них. Дуже класно, що у вас такий гарний настрій перед початком нового року. Так, пані Оля Бузницька, дуже дякую, чи можна буде подивитись запис? Звісно. Дивіться, у вас буде запис всієї конференції. За декілька днів у вас буде з'явиться ще окремо запис кожного з доповідачів, кожного з лекторів на урок. Ну і звісно, якщо буде на те бажання, ви зможете подивитись презентацію і всі ці покликання, які залишала, вони всі активні. Будь ласка, користуйтесь, беріть собі. Ну, як мінімум, я би радила, знаєте що, от, ну, конспект він для чого потрібний? Ми всі з вами професіонали, ми всі з вами все вміємо, все можемо, бо ми найкращі. Але дуже класно, коли є куди подивитись. От є у вас підручник раз, взяли щось, забули QR-код, за QR-кодом цим перейшли. Прийшов до вас хтось в гості з перевіркою, з добрими намірами на урок, а ви берете і відкриваєте. Ось у вас календарні, ось у вас вкладені наскрізні лінії навчання, ну ж, ось у вас вкладені 10 компетенцій, ось у вас вкладені, як оцінюються лабораторні практичні завдання. Підстеліть собі соломки, зробіть собі так, щоб все це було в одному місці, і вам так буде насправді зручно і спокійно працювати під час уроків. Так, дякую вам дуже за теплі відгуки. Я бажаю, по-перше, ми ще з вами побачимось на конференції, на вебінарі ще більш детально. Запрошую вас до себе в гості і взагалі до на урок, це завжди цікаво і корисно. Я бажаю всім нам натхнення. Знаємо, що рік буде непростий. Звісно, що побажання одне на всіх мирного неба, але я всім нам бажаю витримки і все ж таки, не дивлячись ні на що, нам своє робити на своєму місці. Тому натхнення нам, наснаги та міцного здоров'я. Гарного всім дня. Якщо є питання, будь ласка, в особисті звертайтесь. Ну і, звісно ж, побачимось на урок. Простим рік не буде, але він 100% буде цікавим. А це залежить саме від нас з вами. До нових зустрічей!